є правки Народного фронту. Я сьогодні під час виступу на Погоджувальній раді одразу зауважив, що ми будемо наполягати на їх прийнятті, для того, щоб у міжнародній панелі брали участь міжнародні експерти, які будуть мати право накладати вето на можливість проходження до конкурсу нечистих на руку кандидатів у судді. Ще раз хочу наголосити, що Народний фронт за прийняття рішення щодо створення дієвого органу по боротьбі з корупцією, антикорупційного суду.